Музей історії села Чабанівка знаходиться в приміщенні сільського будинку культури. Заснував музей у 1990 році директор місцевої школи Василь Ромарнюк, розповідає завідуюча Надія Галатир. Засновник музею багато років збирав експозицію в архівах. При вході до музею – розписи на стінах, історія заснування села, історія нападів татар та легенда про дівочі сльози, легенда про квітку папороті, за якою на купала приходила смілива дівчина, релігійні свята. Це все – робота Кам'янець-Подільського митця Володимира Ложка. Ідея розпису самого Володимира Ільковича, тому що він подивився на той коридор, він на той час був такий дуже не в такому пристойному стані. Всередині музею історія села від заснування до сьогодення. Завідуюча музеєм розповідає, його засновник Василь Ромарнюк перед створенням складав план, як має виглядати кожен із історичних періодів. В кожній експозиції – діорама, картина з підсвіткою з переднім наочним планом, яка демонструє історичні будівлі та пейзажі села Чабанівка, теж авторства Володимира Ложка. Частина експонатів передана жителями села, частина зібрана засновником в архівах. Саме село, розповідає Надія Галатир, засноване в середині 16 століття Чабаном, звідси й назва. Серед ілюстрацій – бунт селян проти панщини, участь місцевих жителів в двох світових війнах, заснування колгоспів, голодомор, повоєнні роки, незалежність. Друге приміщення – традиційна подільська світлиця. Зараз, говорить завідувачка, музей знаходиться на балансі Староушицької громади, поки фіксованого фінансування немає. Трошки вони допомагали, там вони закупили лампочки до музею і там дещо вони допомагали, ну, але це зовсім мало часу пройшло. На даний час дуже потрібно поміняти вікна, тому що вони в аварійному стані і це дуже-дуже проблема для нас, вони можуть обсипатися в будь-який час. Староста Чабанівського округу Олександр Остапчук розповідає, музей в селі дає можливість привернути увагу туристів. Ми стараємося більше зараз на туризм напрямок такий взяли, бо в нас нема тут ні заводів, нічого такого. У нас більше екологічна чиста природа, є річка, вона сушиться. Музей історії села Чабанівка працює з вівторка по неділю. Після обіду екскурсії для туристів тут проводять місцеві школярі. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.